Відвідувачка заходу Надія Доцяк вже близько 3 років користується екоторбинками та паперовими пакетами. Каже, спочатку переглядала відео про шкоду сміття мешканцям океанів. Згодом стала ходити на різноманітні екологічні акції. Треба популяризувати це питання, тому що я вже батькам, бабусі вже постійно це розказую, і вони вже значно менше використовують пакети. І просто не всі знають, що це зараз так вже не буває такого розвитку, цей рух. Перехід на екологічно чисте пакування – сила звички, переконана інша відвідувачка Оксана Шаєхова. Каже, звернула увагу на проблему після відпочинку на Закарпатті, де побачила сміття всюди – на полях, попри дорогу, навіть в річці. Намагаюся максимально скоротити кількість кульочків, які мені дають. Так? Дома сортуємо обов'язково пластмасове сміття, і причому навіть самі маленький чоловік мене заставляє навіть кришечки від... Тобто він слідкує за тим, щоб кульочки, пакети, пластикова тара, будь-яка, все відсортовувалося в пластиковий мішечок і викидаємо в пластиковий контейнер. Організатор акції Назар Левицький за фахом інженер-еколог. Каже, разом із сім'єю відмовився від використання поліетиленових пакетів. Про альтернативні засоби пакування розповідає містянам від травня. Безкоштовно з дружиною і з маленькою доцею нашою роздаємо вже довший час в супермаркетах міста безкоштовно паперові пакети крафтові, пропонуючи людям відмовитись від поліетилену. З тим, що я бачив, стоячи в тому самому супермаркеті, припустимо, за півгодинки я міг роздати 200-300 пакетів, умовно це 100 людей. Ірина Гавриш – учасниця акції та власниця одного із інтернет-магазинів з екотоварами. Каже, що екотурбинки та пакети мають багато переваг над поліетиленовими кульочками. Отакі фатінові екопакети різних розмірів можуть витримувати до 10 кілограм. Їх можна використовувати багато разів. Якщо з ними щось стається, виробник їх забирає назад. Тобто відходів практично немає, він ще раз використовує оці зажими, перешиває більші на менші, тому відходи мінімальні, ними можна користуватися роками, вони легко перуться, і це прекрасна альтернатива поліетиленовим пакетам. Наталя Олексієнко, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати».